Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде реальний тест акумулятора стоамперного на циркуляційний насос. Тобто, скільки пропрацює по часу циркуляційний насос, зараз я покажу, який насос, ну, він звичайний, через інвертор з чистим синусом по часу, ну, на скільки годин його вистачить. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, отаке опалення, зараз тільки воно й працює, сонячна електростанція без інвертора, яке буде економ-варіант такий, сонячний колектор повітряний, теж для опалення будинку, і вітрогенератор. Заходьте в описі під відео, будуть всі посилання на всі плейлисти, на всю мою альтернативу. Дивіться, що вам цікаво. І так, що у нас є для цього експерименту? У нас є такий акумулятор, ну, тут трохи темнувато, ну, це 100 амперний, ну, взагалі-то продавець пише 105 ампер на них, це 4 банки по 3,3, ну, зрозуміло, я думаю, вольт, 4 баночки от таких, а, і, ну, 105 ампер, я вам скажу, тут немає. Немає, і я дивився других, і сам я пробував, більше як 90-95 ампер в нього залити неможливо, ну, дурять. Хоча, може, якщо його зовсім розрядить, то з нього можна буде висмоктати 105 ампер. Але 90 ампер є точно в ньому. Ну, будемо вважати, що це 100 амперний. Ну, якщо у вас звичайний акумулятор, там, кислотний, автомобільний, то яка різниця? Мені здається, по ємності, що той 100 ампер, що той 100 ампер, ємність однакова. Там уже цикли, його життя, кількість там циклів, скільки він проживе, той акумулятор кислотний, що, ну, не бажано його в такому режимі використовувати, звісно, то вже друге питання. Але по ємності це буде однаково, я думаю, пропрацює циркуляційний насос, що від такого літій-залізофосфатного акумулятора 105 амперного, ну, я вже сказав, що тут їх нема, що від звичайного автомобільного кислотника. Так, бачимо, що він у мене 3,36, 3,36, 3,35, 3,36. Ну, це я його вже зарядив. Так, я заряджаю, у мене БМС-ки немає, і я його заряджаю до 3,4 вольти. Ну, щоб він у мене довше пропрацював. Це так потрібно, оці літій-залізофосфатні. Розряджати ми його будемо до 2,9, а не так, як написано, до 2,5, до 2,6. Ну, в такому режимі краще використовувати ці літій-залізофосфатні. Заряд до 3,4, розряд до 2,9. Тоді він буде довго і нудно у вас працювати. Так, потім оцього крокодільчики видно, да? Ось вони вже на клеми накинуті. І ось вони йдуть до інвертора. Є в нас отакий інвертор. Люксіон. Видно, да? 300 Вт. Ну, це номінал. 600 Вт це в пікові. І така в нього синусоїда. Я цю синусоїду показати. А, ось, бачите, це чиста синусоїда в нього, це IPS600S. Якщо букавка S є після потужності, значить це є тут вже ця чиста синусоїда. Я огляд цього і навіть випробування інвертора вже показував, знімав відео, він у мене і воду качав скважений, і циркуль крутив, і навіть холодильника запустив. Такий маленький, але удаленький такий інвертерчик. І ось вже з інвертора в нас пішло кабель, пішов до ось нашого циркуляційного насосика. Ось кабель. О, на перший, ось зараз ще покажу характеристики цього насоса. Ну, це звичайний циркуляційний насос, бачите, три швидкості в нього і 30, 46, да, 30, 46 і 65 Вт. Ну, ми його будемо крутити на першій швидкості. Ось о, крутілка, ось о, це середня. А це максимальна в нас виходить. Ми його поставимо на мінімальну швидкість, бо ми ж збираємося економити електроенергію, да, бо світло зараз вимикають, все таке. І нам головне, щоб він пропрацював якомога довше. От, бачите, на першу швидкість поставив. І вмикаємо інвертор. Ось у нас клавіша. Все, він запрацював. Да. Насосик уже, я відчуваю рукою, що працює. Вже він працює. На першій швидкості. Так, дивимося. Час. Який у нас зараз час? О, на планшеті 13.11. Ну, будемо вважати, що о 13 ми його запустили. О, ну, спеціально взяв планшет, щоб вам час показувати, бо на планшеті час не регулюється, щоб ніхто не казав, що я там щось перевів годинник, там, чи що. Тут на планшетах, на андроїдах він там якось через інтернет сам підстраюється, переводиться на зимовий, на літній, там ніхто туди не лазить, так що будемо дивитися час по планшету. Так, дивимося, що в нас тут по напрузі. Ну, бачите, було 3,36, стало 3,34 відразу. 3,33, 3,34. Приблизно так. О, але, ну, з того часу, що я його експлуатую, це ЕКБ,
літій залізофосфатний, то він ото так трохи просідає, потім наче упирається рогом так, о, упирається, і далі він стоїть уже годинами, да, одній тій самій напрузі. Розрізати, я вже казав, да, що ми будемо його до 2,9, о, в такому щадящому режимі, ну, хочу, щоб він у мене довше пропрацював. Так, ну все, поки що, через 2 годинки, може через 3, включимось. Я не знаю, скільки він буде працювати, ну, є такі здогадки в мене, що десь на 9, 8, 9, 10 годин його має вистачити. От, має вистачити. Інвертор, начебто вентилятор трохи шумить, начебто запустився, ну дуже на малих оборотах. Може це ж він в мене просто в батареї стоїть та трохи гріється. Так, ну нехай працює, потім буду періодично вмикатися, будемо дивитися, що тут далі. По напрузі, по часу. Добренько, поки що пауза. Так, продовжуємо розряджати наш акумулятор. Вже 5 годин. Це вже він працює, значить... З 13.00 4 години. Напруга на банках 3.29, 3.29, 3.30, 3.29. Ну, ще досить велика напруга. Розряджати ми будемо до 2.9, як я вже казав. Все працює, інвертор. Трохи щось там шевелиться той вентилятор. Дуже-дуже повільно. Він крутиться, я не знаю, чи чуть, чи не чуть. Працює насосик, єлі-єлі теплий, ну взагалі синус гарний, я навіть не розрізняю різниці, не бачу, що від мережі, що від цього інвертора він працює взагалі ніякої, не гуде, не гріється, не вібрує, нічого тут, ну нема, ніякої різниці абсолютно. А взагалі, як я вже казав в попередньому відео, це неправильний шлях, оце, ну, через інвертор. Так от, краще, я вже замовив ДЦ, циркуляційний насос, як тільки прийде ДЦ, циркуляційний насос постійного струму, я ще зроблю один такий самий експеримент, під'єднаю прямо той циркуль ДЦ з AliExpress на акумулятор, він 6-12 вольт, і я думаю набагато довше він пропрацює. Ну, побачимо ще, скільки цей пропрацює, ну той пропрацює набагато більше. Бо оце все перетворення, сам інвертор десь 10 Вт, я думаю, ну скільки. Ну, трошки єлі-єлі тепленький. Єлі. Але ж перетворення все ж таки якусь енергію з'їдає. Та і сам циркуль аж на першій швидкості, бачите, 30 Вт. Ну, 40 Вт, оце зараз смокщиться з акумулятора. Я вважаю, що це немало і це не гарно. Ну, а той циркуль буде їсти всього-навсього, там скільки, 10-16 Вт. Ну, 16 Вт це якщо на 12 вольтах. Так, ну ладно, поки що на паузу, потім знову подивимося далі, що воно буде, ще пізніше. Так, ще один кусочок відео, ось вже у нас 21 година, вечір, акумулятор потроху... Розряджається вже 3.27, 3.28, 3.28, 3.28. Ну, щось я дивлюся, що, мабуть, мої прогнози трохи не справдяться. Мабуть, більше, як на 9-10 годин хватить цього циркуля. Інвертор працює. О. Циркуль круте. От. Так що, мабуть, і до ранку воно це все буде працювати. Ну, добре. Будемо дивитися далі, що буде. Так, ось у нас вже початок слідуючого дня. Вже 8.37, бачите, ранок. Сонячна електростанція вже починає просинатися. Вже щось воно видає вже 134 Вт на даху поле. За хатою вже 96 Вт, буде потім рости. О, так що працює, все працює. Помилився я трохи по годинах. Ну, 3.18, 3.19, 3.18, 3.19. Бачите, на банках. О, інвертор працює, помилився, бо я колись такий дослід робив уже. От, але я забув, що я тоді його... випробовував цей циркуляційний насос на третій швидкості. Розряджав я акумулятор, і тоді він у мене
9, здається, чи 10 годин пропрацював. Ну, це було рік назад, і я вже все забув. А зараз, бачите, на першій круте. Цікаво, чи пропрацює він цілу добу. Цей акумулятор. А, ну, будемо дивитися, будемо чекати. О, якщо до 13.00 пропрацює, це вже буде рівна доба. Добре, поки що пауза. Так, ну ось уже 12.43. І мій акумулятор вже розрядився. Ну, оця банка щось більше просіла. Ну, тут більша напруга, я тільки що міряв мультиметром. Ну, тут 2.98, 2.98, 2.96. Оця тільки щось. Ну, тут більше, чим воно показує, але не так, як на цих. Чогось оця більше просіла. Ну, будемо рахувати, що акумулятор розрядився. Ну, і майже добу там без якихось хвилин пропрацював. Зарядне, до речі. Ось це моє зарядне, ну, звичайне синє зарядне, ви його, мабуть, всі знаєте. Це саме дешеве на AliExpress, воно від'єднані тут проводи, бачите, сонячні панелі, це перші два роз'єма. Плюси я витягнув, от зараз вже поставлю знову на зарядку, виключаю інвертор. Все, скінчився експеримент у нас. О, підемо, зараз зробимо деякі висновки з цього всього, що ми побачили. От скінчився наш експеримент, тобто добу приблизно плюс-мінус там декілька хвилин може 100-амперний акумулятор живити циркуляційний насос звичайний на 220 через інвертор, такий як у мене, як ви його бачите, на першій швидкості. Ну це він приблизно, я вважаю, десь до 40 Вт, десь приблизно 7, 8, 10 може Вт брав той інвертор і 30 Вт приблизно. Але мене ці результати не задовільняють. Чому? Бо от я зараз поставив на зарядку цей акумулятор, свій ліфер, і при такій погоді, ну зараз сьогодні ще більш-менш сонячно, сьогодні він трохи підзарядиться, але повністю він точно сьогодні не підзарядиться, бо і день короткий, і сонця немає, т.д. і т.п. А при такій пасмурній погоді, яка була зазвичай грудень, кінець листопада, може і січень таке буде, не знаю, він тиждень у мене заряджається від 4 гнучких сонячних панелів, які я на AliExpress купляв, я їх огляд робив, дивіться там на каналі. Гнучкі панелі по 100 Вт кожна, це 400 Вт панелів, заряджають цей акумулятор таку зимову, стандартну погоду, так би мовити, бо сьогодні сонячно, завтра не буде сонячно, потім опять буде сонячно. Приблизно тиждень, уявіть собі, через той, правда, контролер там ще поганенький. Він, я так поняв, ПВМ, він там зрізає сильно багато, він не добіра потужність, може 20-30%, це точно з панелів. Мені здається, навіть напряму було б краще їх заряджати. О, але я заряджаю через контролер, ну мені поки що не так, то це свербить, не так треба, світло в нас не вимикають, я їм рідко пользуюсь цим, взагалі цим інвертором і контролером, і акумулятором рідко, бува виключають, ну дуже-дуже рідко, це такі аварійні випадки. Такого, щоб графіка регулярно в нас немає. О, і мене, як я вже сказав, це не задовільняє, бо якщо не буде електроенергії взагалі, або її дуже мало буде, буде дуже мало мати, то він просто не встигатиме заряджатися. А як заряджати цей акумулятор від свого повністю всього масива сонячного, що в мене 8 кВт, я ще не придумав, бо в мене там 250, 220, 250 вольт постійного струму. І як з них зробити 12? Ну, немає таких контролерів. Я не знайшов на AliExpress ні контролерів таких, щоб змогли так поніжайок якихось. Може ви пишіть, якщо знаєте, якісь такі типу поніжайки. Ну, я розумію, що такий прилад має бути в природі взагалі, і в китайців теж. Але я його на AliExpress не знаходив. Про гібридний інвертор писати не треба, бо я його за 40 тисяч все одно купляти не буду. Ну, ці великі гібридні інвентора для зарядки акумулятора. Вони можуть переварити, я знаю, 250 і заряджати, і там все. Але 40 тисяч, це ні. Мені якусь треба поніжаєчку маленьку, там, щоб я міг оцей струм 250-220 через поніжаєчку маленьку, дешеву, і заряджати цей акумулятор, щоб з усього поля. А поки що от я не знаю, як це зробити. Якщо в когось є якісь поради, то пишіть. О, то я заряджаю от 4 гнучких панелів, я їх паралельно підключив, і на акумулятор там зараз оце десь 5-6 амперчиків іде на нього. Але ж він ПВМ, я ж кажу, і не дуже він хорошо. Ну, заряджає. Якось заряджає, то й заряджає. О! Мені це не сподобалось. О, бо якщо, ну, отак і навіть взяти такий стандартний варіант у людей, да, зараз, ну, ніхто зараз 8 кВт панелів не буде ставити, щоб заряджати акумулятори за один день, все зарядить. Людина купить одну таку, 2-3 панельки, там 200, 300, 400 Вт, 500, хай в неї буде вати панелік, то вона оце так довго його буде заряджати. А висмокче вона його буквально за добу на циркуляційний, не тільки циркуляційний насос. Тобто він просто не встигатиме заряджатися. Тому я вже казав це і в попередньому відео, і в цьому скажу, що найкращий варіант, мені здається, це DC-циркуль, який я вже замовив,
циркуль постійного току. О, і він там бере всього там 16 Вт максимум, 10 менше, можна його покрутити буде через регулювання, він там регулюється що 6 до 12 вольт. І мені здається, я в цьому не впевнений, але мені все ж таки здається, я майже впевнений на 100%, що він при постійній зарядці, тобто кожен день, яка б там не була погода, все ж таки акумулятор не буде розряджатися. Тобто зарядка кожного дня з моїх отої кількості панелів буде перевищувати або приблизно буде так само, як споживає цей циркуль. Тобто акумулятор буде постійно приблизно плюс-мінус заряджений. От і постійно працюватиме циркуляційний насос, в випадку не буде, якщо електроенергії, і постійно в мене, значить, буде робити опалення, хоча б пічне, хоча б на дровах. О, в випадку з звичайним цим циркуляційним на 220, це не вийде, не вийде, у мене це не вийде. Щоб заряджати, я ж кажу, один акумулятор розряджати, другий заряджати, ну просто не встигатиме оцей мій сонячний 400 ватусі заряджати цей акумулятор. Тобто, ну, з цим звичайним це, я вважаю, це неправильний шлях, краще без отого інвертора, без отої синусоїди. Зараз попробую ще той інвертор ще з синусоїдою найди і купи в Україні. О, це вже проблема, а там така ціна, що можна акумулятор такий купити, наверное, і 10 таких насосиків за той інвертор, хоча він стоїть, він стільки не стоїть. Тому я вважаю, що найкращий варіант для циркуляційних насосів це не оцей циркуль, а циркуль ДЦ постійного струму напрямі через з акумулятора туди, парочку панелек, і мені здається, що воно буде встигати заряджати, тобто буде вічно працювати цей циркуляційний насос на випадок отак от, що якщо зовсім не буде електроенергії. Але якщо він, коли він прийде ще цей циркуляційний, ми ще цей провіримо мою теорію. Я його поставлю, вріжу як байпас до того циркуля, що ви бачили, байпасом вріжу. І ми його поставимо на зарядку той акумулятор, включимо той циркуль і будемо його ганяти там день, два, три, чотири, тиждень навіть, може й два тижні. Якщо мені кажеться, здається мені, що якщо він тиждень пропрацює без зупинку той циркуль, от таку систему, як у мене, да, оцих чотирьох панелей, цього акумулятора, без інвертора, все, то тоді він вже буде вічно працювати, вже, тобто він не розрядить акумулятор. Ця система, я скажу, що це робоча і мені це подобається. Те, що я зараз зробив і те, що ви бачили, мені не подобається, бо, я ж кажу, ну, не встигає, просто не встигає. А як зарядити тут 8 тільки? Ну і 8 кВт це ж такий нестандартний случай. Це, ну, хто купить 8 кВт панелі для підзарядки акумулятора? Ну це нереально. Ще там одну панельку на 400 Вт для підзарядки, то це ще да. О, то мені здається, цей варіант найкращий. Ну будемо дивитися, все, всім дякую за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте. Може в когось якісь є варіанти краще. Все читається, людям це треба. Не стісняйтесь, пишіть коментарі. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.